Є місця на планеті, де Земля просто закінчується. Єдиний спосіб рухатися далі – це довіритись людині, яка вирішила перекинути щось між двома берегами. Сьогодні ми об'їдемо, пройдемо і облетимо 32 таких місця. Від Флориди до В'єтнаму, від Шотландії до Китаю. Мости, які змінюють погляд на те, що взагалі можливо збудувати. Поїхали! Класика та архітектурна спадщина. Семимильний міст, Флорида, США. За вікном зникає суша і починається відкритий океан з обох боків одночасно. Ніяких поручнів, ніяких берегів, лише бетонна смуга, що тягнеться до горизонту. Це семимильний міст. І хоча він насправді трохи коротший за 7 миль, 6,79, якщо бути точними, відчуття від нього абсолютно безмежне. Побудований у 82-му році, він замінив залізничний міст Генрі Флаглера. Оригінальна конструкція пережила ураган 35-го року і десятки тропічних штормів, але зрештою була замінена сучасним мостом. Цікавий факт, семимильний знімали у «Правдивій брехні» та інших фільмах. Погодьтеся, важко знайти кращу декорацію для екшену, ніж 11 кілометрів над відкритим морем. Пон-дю-Гар, Прованс, Франція. Якщо семимильний – це людина за кермом у майбутнє, то Пон-дю-Гар – це погляд у минуле, від якого перехоплює дихання. Уявіть Рим часів першого Цезаря. Місто Нім потребує води, але джерело знаходиться за 50 кілометрів. Що роблять римські інженери? Вони будують 50-кілометровий акведук, а там, де шлях перетинає ущелину річки Гардон, зводять триярусний міст-акведук висотою 49 метрів. Без сучасних кранів, комп'ютерів і бетонозмішувачів. Лише каміння, математика і феноменальна точність. Пон-дю-Гар був збудований приблизно у 60-х роках нашої ери і досі стоїть. Він настільки добре зберігся, що протягом багатьох століть використовувався як справжній пішохідний міст, а не лише пам'ятка. Сьогодні це об'єкт ЮНЕСКО і одне із найвідвідуваніших туристичних місць Франції. Понте-Веккіо, Флоренція, Італія. Флоренція, середньовіччя, річка Арно. І міст, який зводять у 1345 році, та ще й так, що прямо на ньому жили люди і торгували лавочники. Понте-Веккіо, буквально старий міст, є унікальним у Флоренції в одному абсолютно конкретному сенсі. Це єдиний міст у місті, який нацисти не підірвали під час відступу 44-го року. Легенда каже, що його зберіг особистий наказ Гітлера. Можливо, це правда. Можливо, краса цього місця зупинила навіть руйнівників. Сьогодні на Понте-Веккіо, як і 700 років тому, торгують ювелірні крамнички. Вночі міст виблискує золотом у відображенні Арно. Якщо ви були у Флоренції, ви його пам'ятаєте. Ну а якщо ще не були, він на вас чекає. Міст Сері Вавасан Путраджая, Малайзія. Малайзія будує нову адміністративну столицю – Путраджаю. І вирішує зробити її красивою. Не просто функціонально красивою, а демонстративно, безсоромно красивою. Міст Сері Вавасан – асиметричний вантовий міст з однією похилою опорою. Виглядає як щось між скульптурою і кораблем під вітрилами. Опора нахилена під кутом до води, а кабель розходяться у формі арфи. Уночі, коли вмикається підсвічування, Сері Вавасан перетворюється на справжнє світлове шоу. Місто, збудоване в тропічних лісах у 90-х, виглядає як декорація до наукової фантастики. Міст Васко да Гама, Лісабон, Португалія. 98 рік. Португалія відзначає 500-річчя плавання Васко да Гами до Індії. І що ж може бути краще для ювілею великого мореплавця, ніж найдовший міст у Європі? Міст Васко да Гама перетинає гирло річки Тежу і тягнеться на 17,2 кілометра. Він спроєктований з деталями, які здаються надлишковими. Доки не знаєш, що Португалія лежить на одній з найактивніших сейсмічних зон Європи. Цей міст розрахований на землетрус магнітудою 8 балів і може служити
120 років. Насправді це навіть не один міст, а ціла система переходів і естакад. Але коли їдеш по ньому і Лісабон зникає далеко позаду, а теж здається морем, відчуваєш, що Васко да Гама схвалив би. Ракоцбрюке Кромлау, Німеччина. Є мости, які будують, щоб дістатися іншого берега. А є такі, які будують заради ілюзії. Ракоцбрюке у Кромлівському парку Саксонії – це якраз другий вид. 1860 рік місцевий лицар замовляє декоративний міст і ставить архітекторам лише одну умову. Коли дивитися з берега, напівкруглий провал мосту і його відображення у тихій воді озера мають утворювати ідеальне коло. І вони це зробили. Базальтові колони привезли з різних куточків Саксонії. Кут нахилу арки розрахували до міліметра. В результаті коло настільки досконале, що сьогодні Ракоцбрюке вважають одним із найбільш інстаграмних місць Європи. Але ось що важливо – ходити по ньому заборонено. Міст такий крихкий і такий цінний, що його огородили огорожею. Можна лише дивитися і захоплюватись. Акведук над озером Велювемер, Нідерланди. Нідерланди відомі тим, що вміють дружити з водою краще за всіх на планеті. Але навіть на цьому фоні акведук Велювемер – це щось особливе. Нідерланди вирішують проблему, яку більшість країн і уявити собі не може. Як зробити, щоб судна могли плавати над дорогою? Відповідь – побудувати водний міст. Велювемер – це судноплавний канал довжиною понад 800 метрів, підвішений над автомобільною дорогою. Машини проїжджають унизу у тунелі. Човни і баржі пливуть зверху по воді, якою вони йшли б і раніше, якби не заважала людська цивілізація. Це виглядає як порушення всіх законів здорового глузду. Але це Нідерланди, і тут закони пишуть самі. Форт-Брідж, Шотландія. 1890-й. Людина ще не літає, немає ні автомобілів, ні радіо, а шотландські інженери зводять один із перших у світі консольних залізничних мостів. Форт-Брідж перетинає естуарій Форт поблизу Единбурга і на момент відкриття вважається вершиною інженерної думки. Його проміжок між опорами понад 520 метрів залишався рекордом для залізничних мостів понад 100 років. Цей міст будували 4600 робітників протягом 7 років. 98 з них загинули. Сьогодні Форт-Брідж – об'єкт ЮНЕСКО і один із символів Шотландії. Ересундський міст, Данія, Швеція. Ересундський міст з'єднує Копенгаген і Мальме, але прямо посередині, раптово, він занурюється під воду і перетворюється на тунель. Потім знову виринає на штучному острові. Тому що аеропорт Копенгаген знаходиться прямо поруч. Кораблі мають проходити під мостом, а літаки не можуть злітати над мостом, який занадто високий. Єдине рішення – гібрид. 8 кілометрів моста, плюс штучний острів Пеберхольм, плюс 4 кілометри підводного тунелю дорівнює один із найдивовижніших інженерних рішень ХХ століття. Відкритий у 2000 році, Ересун сьогодні перевозить щороку 1 мільйон людей між двома країнами. Міст через озеро Пончартрейн, Луїзіана, США. Є мости, де не видно іншого берега. Міст через озеро Пончартрейн – один із найдовших безперервних мостів над водою у світі. Понад 38 кілометрів бетону, де посередині водій повністю оточений водою на всі боки горизонту. Його будували у 2 черги – у 56-му і 69-му роках. Конструкція спирається на понад 9500 бетонних паль. Коли будували другу смугу, залізобетонні секції виготовляли на березі і потім буксирували на місце. У центральній частині мосту вода займає 100% видимого горизонту. Sunshine Skyway, Флорида, США. Перетинає затоку Тампа і підіймає свій центральний проміжок на 60 метрів над водою. Достатньо, щоб під ним проходили величезні океанські судна. Але за цим мостом стоїть не тільки інженерія, а й трагедія.
У 1980 році вантажне судно врізалося в попередній міст під час туману, і частина конструкції обвалилася разом з машинами. 35 людей загинуло. Сьогоднішній міст збудований у 87-му році і спроєктований так, щоб подібне стало неможливим. Віадук Мійо, Аверон, Франція. Віадук Мійо вищий за Ейфелеву вежу від підошви до найвищої точки опори. 7 його опор підіймаються на 245 метрів. Одна з них – найвища опора моста у світі. Проєктував його британський архітектор Норман Фостер разом із французьким інженером Мішелем Вірложо. Вони поставили собі завдання не просто збудувати міст, а зробити його невидимим на тлі долини. Тонкі сталеві вантові кабелі, мінімалістичні опори і міст ніби літає. Відкрито у 2004 році, і сьогодні по ньому щороку проїжджають мільйони туристів. Частина спеціально, щоб відчути ось це ходіння по хмарах. Це була перша частина відео, друга вже майже готова, там будуть мости зі ще цікавішими історіями, тож підписуйтеся, щоб не пропустити. І лайк, якщо мости вас так само дивують, як і мене.